Головний метеоролог України міг би й не оголошувати про погіршення погодних умов. У ревматологічному відділенні їх вже чекали заздалегідь. Адже як тільки на прийомах у лікарів з'являються пацієнти із запаленнями суглобів, зустрічай холоди. Нинішня нестабільна погода, висока влажність, сирість. Не дуже висока температура повітря приводить до обострення очагів інфекції. Ми об цьому неодноразово говорили, але це неизбежно, і обращаємость останніх 5-7 днів підтверджує цю аксіому. Появляються пацієнти, у яких після перенесених обострений тонзилітів, фарингітів, після ангін, кілька пацієнтів у нас було, виникає боль, потім припухлість суставів. Суставы распухают, краснеют, то есть вся та клиника, которая вкладывается в рубрику так называемого тонзилогенного или послеинфекционного вторичного артрита. Незважаючи на численні вмовляння ревматологів, люди з хронічними тонзилітами, фарингітами та іншими ітами верхніх дихальних шляхів не йдуть на прийоми до лор-спеціалістів. Як і раніше, досвідчені громадяни лікують ангіну полосканням горла, сольовим розчином або ж довіряють іншій місцевій народній терапії. Проте навіть дитині відомо, що хвороби, які спровоковані бактеріями, слід лікувати антибіотиками. Стрептококковая, стафилококковая природа этих заболеваний, очевидно, давно изучена и доказана. И поэтому я думаю, что лишний раз напомнить об этом не мешает, тем более, что все эти стрепты, стафилококки прекрасно типируются в бак-лабораториях, в том числе и санитарных станций. И по типированию вот этих микроорганизмов можем провести более-менее адекватное лечение антибактеріальною терапією. То есть то, с чего начинается лечение даних заболівань. Зміну погоди відчувають на собі люди пенсійного віку. Адже однією з частих хвороб у них є остеоартроз. Між тим, мабуть, за інерцією збереженої з літа, вони не зменшують навантаження на свої суглоби, за що й розраховуються болем та обмеженням рухів. Сезон обострення остеоартроза вже наступив. І, очевидно, при цьому виникає необхідність повторних контрольних аналізів, проведення УЗІ, рентген-обслідування суставів, консультации ревматолога и проведение терапии хондропротективными препаратами, то есть теми препаратами, которые предохраняют, защищают хрящ от разрушений, сохраняют то, что можно сохранить. І ще одне звернення лікарів до людей, що надто довіряють телевізійній рекламі. Знеболювальні препарати, які нав'язливо пропонують вам з екранів, можливо, й непогані, проте деякі з них здатні підвищувати тиск, інші провокують вразкову хворобу, котрісь обережно слід застосовувати хворим на жовчу та сечокам'яну хвороби. Головне розуміти, що рішення про призначення специфічного лікування хвороб опорно-рухового апарату має приймати лише лікар-ревматолог.